Present perfect – теперішній доконаний час. Використовується для опису дій або подій, які відбулися в минулому, але впливають на сьогодення. Або ж коли результат дії невідомий або не є важливим. В українській мові цього часу не існує. В англійській мові ми використовуємо цей час, щоб підкреслити важливість або результат дії. Щоб утворити речення в present perfect, ми використовуємо допоміжне дієслово has або have. Воно не перекладається. А також до допоміжного дієслова додаємо основне дієслово. Є дві групи дієслів – правильні та неправильні. До основи правильних дієслів у часі present perfect ми завжди додаємо закінчення і дій. Для неправильних дієслів ми використовуємо третю форму дієслова. А також важливим є те, що допоміжне дієслово have використовується для таких підметів, наприклад, як I, you, we, they. Дієслово допоміжне has використовуємо для таких підметів, як he, she, it. Стверджувальне речення. Завжди на початку стверджувального речення у часі present perfect буде стояти підмет. Це може бути як і займенник, так і імена людей, предметів, явищ. Після підмета буде стояти допоміжне дієслово have або has. Після допоміжного дієслова буде стояти основне дієслово у третій формі дієслова або з закінченням ed. Далі будуть стояти другорядні члени речення або ж продовження речення. Наприклад, до стверджувального речення ми можемо придумати таке речення як I have worked, she has worked. Заперечні речення. Це те саме, що стверджувальні речення, але після допоміжного слова have буде стояти приставка not. Наприклад, haven't, hasn't. Наприклад, речення I haven't worked. Або ж she hasn't worked. І от останній вид речень – це питання. Тут все зовсім по-іншому. На початку речення буде стояти допоміжне дієслово have або has. Наступним буде стояти підмет. Після підмета буде наше основне дієслово з закінченням ed або у третій формі дієслова. Далі будуть інші члени речення, другорядні. В кінці речення буде ставитися знак питання. Наприклад, речення have I worked? Або has she worked? Також це речення ми можемо впізнати по таким маркерам часу, як ever, never, already, often, just, а також інші слова, які зображені на екрані.